оборони України шукають можливості переходу від оборони до атаки на Запорізькому напрямку, розповів Суспільному речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. За його словами, військові РФ перегруповуються та підсилюють особовий склад. Є певні втрачені позиції ворогом. Тут бої місцевого значення. У цілому маємо оборонну операцію, як вже і тривалий час. Шукаємо слабинки, робимо контрвипади, розвідку. Про ці заходи в рамках оборонної операції, локальної дії відбувається певна така рухливість, динаміка. Можна сказати, що шукаємо варіанти переходу від позиційної оборони до атаки, бо ініціатива на нашій стороні –